приветствую наших подписчиков на нашем канале «Вокруг водоемов», «Навколо водоем». Итак, друзья, так как я и обещал, сделать рецептик, показать этих бойлов кофейных в манной глазури. Во. Як бачили, рибалочку ми вже проводили на ці бойли і дуже-дуже результативно вона себе показала. Особливо манна глазурь, вона отлично зіграла велику роль в цій рибалочці, за того, що я вже казав, вона тягнеться як рисочка, вона в водички трохи подростає, але, що інтересно, від бойлову вона не відслаювалась. Вона наскільки так маночка пропиталася, і карасик, ми знаємо, що любе підходить, і щоб вона тягнулася як рисочка, і засмактувати. Бойли, друзі, ці, виходить, вони м'ягенькі. Вони не жорсткі бойли, тому що я прекрасно розумію, що карась, іменно карась, і тим більше, якщо ми знаємо, там карась таки з ладошку, чуть більше ладошки, і якщо бойл буде твердий, о, карась, ми можемо час сидіти на того карася, на грам 250-300 грамового карася, час сидіти, щоб він розсмактав цей бойлик, щоб поняти весь вкус. Ну, обично такі бойли використовують на коропа, рибаки сидять по часу, по два, то і по полдня, щоб цей бойл розсмактався. А нам результат нужен такий, щоб ми прийшли, закинули, і карась одразу почав клювати, тому що йому треба м'ягенький бойл. В общем, друзі, це все розговори. Я закріплю ссылочку на рибалочку на ці бойли під відео. Заходьте, дивіться, і зараз покажу, як я роблю ці бойли. Свій рецептик. Що нам треба для цього? Мука, борошно, соль, кофе, крахмал кукурузний, можна картошечний крахмал використовувати, картопляний. Так, манка, і грам 40 води, мілілітра води. Так, приступаємо. Беремо маночки, чайну ложку. На одну рибалку, друзі, оце все по чайній ложечці. І в мене виходило 70 бойлов. Во время рибалки я вже казав, що хочу робити бойли ще менше, щоб швидше карась заглатував, бо вони розбухали в воді. Звісно, ладошечний карась, йому тяжело в рот це заходило. Так, чайну ложку муки. Тепер беремо другу чайну ложечку кофе. Кофе не чайну ложку. Тоже буде перебор. Отак, чуть-чуть. Даже пів чайної ложечки. Не добрав пів чайної ложечки. О, хай буде отак. О, отак. Пів чайної ложечки. Кофе. Щепоточку солі. Щепоточку. Ось щепоточка. Для вкусових качеств. За счет солі ще бойли довше у нас будуть храниться. Ой, рибка стається голодніє. Так. Тепер треба все саме все перемішати. Ага. Так. І крахмала. Пів чайної ложки. Чайної ложки крахмала. Крахмал дає пухкость, щоб вони пухкі були. Так, це, звісно, не пів чайної ложки. О, пів чайної ложки крахмала. Пухкость, щоб вони пухкі були, бойли. О, за счет цього теж у нас дуже хорошо виходить, коли ми рибачимо. Нам жорсткі не треба бойли. Все це перемішуємо. І беремо водичку. Я набрав 40 мл води, тут треба дивитися, наблюдати все одно. Ще дозировка води в мене була не пристреляна. Поки налью 20. Це багатенько, 20 мл, 15, а то і 10. Так, нічого страшного, ми зараз розбавимо трошечки маночки сюди, додавимо пів чайної ложки.
У мене завжди так. Якщо де-то щось передозировочка, я чуть-чуть того ще додав і все. Нам треба, щоб воно вийшло тісто. Щоб його можна було в руках катати. Так що можна ще додати муки трошки. О. Так, о, оце воно. Оце воно. Так, ну якщо я вже додав туди ще муки і манки, значить, треба ще трошечки додати третю чи столової ложечки крахмалу кукурузного. О. Ну, в общем, можна в руки забрати все, це тісно. В руках ще можна покатати. З водою я не розчитував дозировки. Все це роблю так, як, ну, як роблю. Я обично підливаю чуть-чуть водичку і наблюдаю так, яке воно состояние. О, так, щоб вийшло тісто і щоб можна було його в руки тримати. Все, ніяких проблем. Тому що манка є різна. От, є така жовтенька манка, є така, що манка, і там чуть-чуть вообще водички додаєш, вона вже як кисель, вже раз, швидко вже этот самый. Так що тут теж з водою можуть бути проблеми у деяких. Та ж сама дозировку я влив сюди, а ту другу дозировку по другу манку влити по-другому, і воно все. І стане вообще сильно жидка, і що в руки не візьмете на цю живку. В общем, так, все, замішав, зараз я прокрутю його ще на руках. Розбавиться, розмішається хорошенько, пропариться в ладошках. Ой. І можна буде шарики крутити на лист і в духовочку на 250 градусів. Так, ось я мій лист в духовочку. В общем, я тоді робив їх крупними, а цей раз я буду робити їх мілкими. Я ж кажу, що коли вони в духовці побудуть, вони розбухнуть, а в воді вони ще розбухнуть. Вони в воді розбухають. О, ото я буду такі маленькі робити, щоб на крючочок. В общем, зараз їх понаділаю, нічого тут, все воно швидко робиться. Так, бойлики, все, готові, а тут вийшло їх більше 100 штук. Ну, та за минут за 10, наверное, я їх забомбашив. О, такі хороші бойлики ось іди, красивенькі вообще. Красивенькі бойлики. Ну, а що там, раз. Не треба, щоб чітко аж шарик виходить, не треба. Воно десь так чуть яйцеобразне, нічого страшного, воно це особо для рибки. Нічого обично не значить, хоча я вже скільки раз собі думав, що якщо бойл ровно круглий, чітко, грані все кругло, о, то риба на це трошки реагує не так. А коли воно так тяп-ляп, ну от знаєте, отак зроблено, рибі воно більше якось, навіть привлікає. Більш естественне, щось таке на дні, більш нечеловеческого производства. Ох, Ташкент! Зараз через час буде Ташкент у мене в квартирі. Зараз жара як почнеться. Ось так. Хай 20 минут. 20 минут. Що у нас тут? Ну, через 20 минут будемо перевіряти. Щоб подрумянилися. Будемо посматривати. Так, ну що, 20 минут пройшло, перевіряємо. О, затверділи, катаються. Так, а що у нас тут? О, є, подрумянились трошечки. Все, можна виключати. Так, тепер нам треба зробити жиденьку манку. Для цього ми беремо столову ложку манки. Висипаємо, беремо ванілін, чуть-чуть, небагато, втору чайну ложечку, чуть-чуть, отак,
і підливаємо водичку. Ну, десь грам 15, ну, опять же, я буду все це робити. Мені просто треба дивитися буде, о, що воно як. Нам просто треба жидка манка. Щоб сюди в ці жидкі манку висипати ще бойли і перемішати. Ага, ця столова ложка була під ту дозировку, а у нас вийшло трохи більше. У нас ж більше вийшло бойлов. Значить, на півтори. Півтори чайної ложки. Так. Раз. Все буде на відео проїздить. Зразу по ходу діла воно все буде. Наглядно видно. Без підготовочки так все. Як я все рішаю. Одним махом, так сказати. Так, ще. Значить, дві чайні ложечки. Бо я дивлюсь, щось маловато виходить манки. Під те количество бойлов. І ще чуть водички. Ой, а ваніліном так пахне. О, клас. Во-во-во-во-во, оце воно. Оце воно. Так, і ще чуть-чуть водички. Нам треба вона жиденька, щоб бойлики пропіталися. О, ось воно, ось. Ось воно, бачите? От така жидкость манки нам треба. Так, ну а тепер висипаємо наші бойлики. Так, ось у наші бойлики. Їх сюди висипаємо. І оце все тщательно треба перемішати. Все тщательно перемішати. Бачите, як горошок вийшли. А ну вони пропитаються манка, і вони розбухнуть. О, і ви можете на відео вже це побачити на рибалки, як вони розбухали, як я на крючок їх насаджую. О, я відео закріпив уже під цим відео рибалочку на ці бойлики. Так що можете зайти подивитися. Все отлично, отлично. Друзі, нічого складного немає, все просто, все доступно. Кожен це може зробити собі і піти на рибалку і ловити карася без всяких, ну, будемо казати, заморочок. О. Я розумію, що некоторі напишуть, ну я читав вже коментарі, там хтось пише бред, перловка в манній глазурі, там писали бред, то бред, то бред. Друзі, ну, кому-то бред, тому що я знаю, що кому-то це треба робити, це все, ну, проще піти, звісно, щось купити, та вже все готове було. Ну, я думаю, ті настоящі рибаки, цінітелі таких вещей, де рибак реально питається ловити неєстественну настатку, ту, що він зробив, придумувати, тестувати. Тобто ми розуміємо, риби теж є мозги, вона теж все прекрасно розуміє, вона учиться і умніє з кожним годом, з кожним, вона постійно умніє. О. І обідно, коли так риба мимо того крючка пропливає з насадки, або мимо твоєї каші пропливає. О, і обідно тоді, я знаю. Ну, так, щоб цієї біди не було, ми, рибаки, цінітелі таких вещей, щось придумати, питатися рибу трошки, кажу, трошки піддурить. О. Так що, я думаю, цінітелі таких вещей оцінять це відео, цю насадочку. Жду ваші коментарі, друзі. О. Зараз вам покажу, що ці бойли не просто бойли, а вони ще й плавучі бойли. Так, друзі, для наглядності я вам розламав ось один бойл, він хрупкий зараз. Ну, коли у нас вони в манки постоять, вони набухнуть, о, вони стануть м'ягенькі. Бачите, внутрі кофійок, по бокам іде корочка, корочка така, от. І за счет цієї корочки у нас буде держатися на крючку, отлично воно, о. Цю корочку ще пропитається маночка,
Вот такие у нас кофейные бойлики вышли. Вот бойлик, бросаем воду и плавающий бойл. Но если сейчас на него крючок надену, хотя сейчас на него никак не надену крючок, потому что он твердый. О, он твердый дуже. Он будет раскаливаться. Но когда оно в маночке у нас постоит, через 2-3 часа, 2-3 часа, кстати, маночку надо, друзья, сейчас сразу в кулечок замотать, и через 2-3 часа они пропитаются маночкой, они разбухнут, и когда они в воду у нас попадают, и когда мы рыбачим, когда маночка уже по бокам бойлика обсасывается, или там через время какое-то оно манки не стає там на бойлику, то бойл у нас автоматом просто поднимается с дна и у нас плавает. Но пока за счет манки в воде они как раз будут, они за счет манки будут тонущими будут. Но только манки не стане на бойлах, они сразу у нас поднимаются с дна и плавают. Вот так, вот такі діла. Все, друзі, не хвоста вам, не чешуї. Хто оцінив це відео з положительної сторони, ставте лайк, пишіть коментарі. Дуже важні коментарі, друзі, я кожен коментар читаю. Да, не забуваємо, в кульочок маночку. Закрутили, хорошенько закрутили, загерметизували повністю. В холодильник не ложим, часика на два оставляем его там, ну, более-менее теплом месте, только не на солнце, чтобы тепленькое место, на два пару часиков, а потом можно в холодильник положить и на следующий день желательно ехать на рыбалку. Во время рыбалки желательно кулечок открываем, ложим утенечок, чтобы кулек герметически не был запакован, просто, ну, чтобы кислород туда заходил. И маночка с леганца будет подсыхать. О. Ну, дивимся так, чтобы не пересыхала. В процессе можно опять кулечок закрывать, чтобы маночка трошки, ну, подраставала. О. В общем, друзья, не даем пересыхать во время рыбалки вот этой нашей насадочки. Пересыхать. Подсыхать можно, пересыхать нельзя. Все, друзья, всем пока.